Поліція затримала власника автівки, яка напередодні вибухнула у Києві. Поранення, нагадаю, отримали 4 дітей. Травмованим дітлахам від 5 до 11 років. Усіх шпиталізували до Охматдита. Двоє постраждалих зараз у тяжкому стані. Трагедія сталася у Святошинському районі столиці. За словами очевидців, діти гралися у старому покинутому автомобілі. І в салоні знайшли предмет, який вибухнув. За однією з версій поліції, це була вибухівка-пастка, яку власник «Волги» встановив після нещодавнього пограбування автівки. Після вибуху він утік, його затримали аж у Рівненській області.